230 тисяч гривень за 15 хвилин зібрав перший арт-наступ у Дніпрі. Тоді свою роботу виставили талановиті діти міста. Після такого успіху було оголошено про посилення наступу. Коли на нього чекати знову, у студії відкритого розкаже директорка школи сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура Яна Коницька. Вітаю, Яно. Вітаю. Це вже друга хвиля арт-наступу. Чим вона відрізнятиметься від першої, та розкажіть деталі. Ну, дивіться, по-перше, вона буде відрізнятися від першої, це учасниками, тому що першого разу в нас це був арт-наступ дітей, тобто приймали, власне, у акції роботи лише дитячі. Цього разу ми вирішили зробити більш такий широкий загал, тому будуть роботи і діточок, і професійних художників, і художників-початківців. Це будуть локації у місті. Це буде 3 локації, точно. І скоріше за все, зараз приймається рішення остаточне, скоріше за все, це буде набережна Січеславська, це буде сквер Прибережний і це буде вулиця Яворницька, саме вулиця. Які майстер-класи чекатимуть на містян? Ну, майстер-класи будуть, знову ж таки, з традиційних українських розписів, з петриківки, з плетіння, зі створення ляльок-мотанок і з друкованої графіки від нашого пана Сергія Алієва. А як пожертвувати свої роботи і як їх придбати? Дивіться, для того, щоб можна було передати свої роботи, те, що стосується дорослих художників або художників-аматорів, ви можете принести власні роботи до нас безпосередньо у школу Сідура, площа Троїцька, 5А, 7-й поверх, кімната 702, 704, 706. Що стосується діточок, то можна так само принести, але у нас до арт-наступу, до другої хвилі, об'явлено конкурс дитячих робіт, то можна зареєструвати свої роботи, прийняти таку участь ще конкурсну, а потім знову ж таки принести їх за цією адресою. А що робити тим, хто хоче придбати роботи? А тим, хто хоче придбати, власне, треба прийти 25 червня і прийняти участь у нашому заході. Минулого разу майже 400 робіт розійшлися як гарячі пиріжки. Цього разу теж чекаєте на ажіотаж? Ну, ми маємо сподівання. Чому? Тому що те, що ми робимо, це робиться для доброї власне справи, для нашої країни. Це дуже важливо. І ми сподіваємося, що загал нашого міста, мешканці виявить таку саму цікавість і до цього заходу. Куди спрямували зібрані гроші від першого арт-наступу? Ну, зібрані гроші, власне, я хочу сказати, що ми співпрацювали з благодійним фондом ТАПС, які збирали кошти. І перші кошти, вони пішли на допомогу діточкам, переселенцям, діточкам, що постраждали від військової агресії і наразі зараз перебувають у лікарнях міста Дніпро. Куди підуть кошти цього разу? Ну, цього разу ми будемо співпрацювати, скоріш за все, з благодійним фондом «Оборона країни», і ці кошти будуть спрямовані на потреби ЗСУ. А розкажіть, будь ласка, чому саме арт-наступ називається цей захід? Ми довго думали, як назвати, власне, взагалі цей проєкт. Чому арт-наступ? Це дуже просто. Ми з вами зараз переживаємо такі часи, і ми всі дуже чекаємо такого переломного моменту, коли ми зможемо піти у наступ, ми в нього, власне, йдемо, і митці нашого міста, та й взагалі митці всієї країни, вирішили зробити свій такий от арт-наступ мистецький, власне, для того, щоб, ну, може наблизити певним чином і наступ нашої української армії. Я вам дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостем прямого ефіру на відкритому стала директорка школи сучасного образотворчого мистецтва імені Вадима Сідура Яна Коницька. Говорили про другу хвилю арт-наступу «Б'є море шистів» і на культурному фронті.